Вітаю на сімейному бюджеті. Ми продовжуємо серію «Уми» і знайомимося з CEO компанії Betterment. Нагадаю, що Betterment – це один з топ-робоадвайзерів США. Компанії понад 10 років. Власне, Джон Стейн, засновник CEO Betterment, дав інтерв'ю Блумбергу на 10-ту річницю дня народження Betterment. Компанія зараз оцінюється 800 мільйонів доларів. У них понад 500 000 клієнтів і проінвестовано понад 20 мільярдів доларів. Ще вам нагадаю швиденько, що таке робоадвайзер. Це коли ви приходите і ставите онлайн ваші цілі, потім вас тестують і визначають ваш ризик-профіль, і потім програма під кожну вашу ціль формує вам інвестиційний портфель CTF-ів, і потім його автоматично протягом там, років, якщо потрібно, ребалансує. Та? Ось так по-простому, що таке робоадвайзер здорової людини, це все може бути автоматизовано. Джон Стейн розповідає, як він заснував Betterment, та 10 років назад він говорить, я от коли був молодий і гарячий, я відкрив 7 брокерських рахунків і торгував. І мені говорили, там, купуй це, купуй такий, цей фонд класний. І в результаті він каже, я зрозумів, що мені часто рекомендують те, що потрібно, щоб я купив, а це потрібно комусь іншому, але не мені. І зараз він говорить, Betterment – це про ваші цілі, про те, як ви їх можете досягнути, скільки вам для цього потрібно. І Betterment вам показує, ви на шляху, все окей, продовжуй. А він, коли торгував, він каже, от я там купив акції Enron, вони там впали, Enron збанкрутував. Я там купував компанію, яка в 2-3 рази виростала, я був в стресі. І потім, коли подивився на результати пайових фондів і порівняв, то побачив, що там результати були схожі з його активним управлінням, при тому, якби там не потрібно було тратити час і не було такого стресу. Тому зараз Betterment дуже багато про поведінкову економіку. Такий от цікавий приклад в інтерв'ю він наводить, що якщо клієнтам показувати червоним збитки і зеленим прибутки, вони будуть торгувати більше, ніж коли їм просто показати звичайним чорним кольором результати по їх портфелях. І це один з прикладів, чому Betterment робить там чорним кольором і чому Betterment про довгострокові цілі. Також він розповідає про березень 2020 року, коли алгоритми Betterment ребалансували і продавали активи, що не впали в ціні, я припускаю, що це облігації, щоб купити активи, які впали в ціні, припускаю, що це акції, щоб вирівняти, якби, і зробити ребаланс портфелю автоматично. І от він каже, що це дало дуже гарні результати. Ми бачимо другий квартал, що ринки акцій активно росли. І також Джона запитали, а чому люди стали більше трейдити на ринку протягом часу пандемії, жорсткого локдауну. І він каже, дивіться, ну от казино закрите, ставок на спорт немає, а людям потрібно випустити свій пар, особливо азартним. Та? І він каже, з точки зору поведінкової економіки, це нормально, що вони торгують, та? А просто це треба робити на невеликі гроші. Коли Джона запитали про цілі, він дав відповідь, яку, я сподіваюся, ми в iPlan колись зможемо теж дати. Тому що ми, по суті, робимо те, що Betterment, тільки в нас поки що все в ручному режимі. Так от, Джон відповідає, що на платформі Betterment по статистиці вже більше 300 тисяч цілей люди досягнули. І, звісно, є такі довгострокові цілі, на які більшість відкладає там фінансова свобода, пенсія, але є й короткострокові цілі, як то там обручки, немовлята, подорожі, на які люди відкладають і досягають. І далі дуже важливий, ледь не ключовий його меседж, мабуть. Він каже, дивіться, а ви не контролюєте те, куди піде там ринок, які будуть податки, хто буде президентом і так далі. Те, що ви контролюєте і те, що ви можете робити, та, це відкладати щомісяця певну суму. Оце залежить від вас. І тому він, відповідаючи на питання про банківські послуги, каже, вони ввели там карткові рахунки, вони ввели депозити, у них дуже зручний мобільний додаток, саме от для того, щоб допомагати людям більше заощаджувати і більше вкладати в оцей свій фонд.
Цікаве питання про чеки від американського уряду. Ви знаєте, що там всім роздавали таку допомогу, нижче певного рівня доходу. Він каже, ну очевидно, мабуть, більшість наших клієнтів не живуть від зарплати до зарплати, тому що вони ці чеки якби вклали в фондовий ринок. І останнє питання з інтерв'ю Джона, а український перегляд і лінк на оригінал ви знайдете в описі під цим відео. От на останнє питання, як часто ви дивитесь на свій портфель, він відповідає, насправді дуже рідко. Звичайно, є часи стресу на ринку, як березень 2020 року, коли я це робив, але в цілому в мене є фінансовий радник, його ім'я Betterment, і я вважаю, що так спокійніше. Ставте лайк, якщо вам це відео було корисним, якщо вам було цікаво послухати про думки Джона Штейна, CEO Betterment, і до нових зустрічей на сімейному бюджеті.